Жодної ночі без тривог. Над Україною знову збивали ворожі дрони. Сили оборони знищили 18 із 19 ударних безпілотників. Один повернувся назад до Росії. Шахеди випустили із російського Приморсько-Ахтарська. Також окупанти ударили по Одещині 2 балістичними ракетами «Іскандер-М» із окупованого Криму, повідомляють повітряні сили ЗСУ. Внаслідок протиповітряних боїв ліквідовано дрони у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. Їх збивали авіацією, зенітно-ракетними підрозділами, мобільними вогневими групами та РЕБ. Ворог знову атакував Одесу, цілив по портовій інфраструктурі. Балістична ракета влучила у цивільне судно під прапором Палау, повідомив голова обласної військової адміністрації. Загинув 60-річний українець, працівник приватної компанії, що працює із вантажами. Також поранені 5 іноземних громадян, 4 з них у стані середнього ступеня важкості, 1 легкого. А у Чорноморську уламки збитого шахеда впали на багатоповерхівку, спалахнула пожежа, загорілися балкони із 4 по 6 поверх, люди вціліли. Також у Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі. Там сталося загоряння вогню на площі у 50 квадратних метрів. Невдовзі їх ліквідували. Ще один безпілотник упав на відкритій території без детонації. 24 людини поранені за добу на Херсонщині. Зранку росіяни із дрона скинули вибухівку на жительку Антонівки. А напередодні ворожа вибухівка влучила у зупинку громадського транспорту у Кіндійці. 2 16-річні хлопці дістали уламкові поранення. Херсон росіяни бомбили з авіації. Травмовано 20 людей, серед них 2 маленьких дітей. На Донеччині 1 загиблий та 12 поранених. Росіяни завдали удару авіабомбами по Слов'янську. Внаслідок атаки загинув чоловік. Поранення дістали дівчатка 2 та 13 років. Ще 5 людей доправили до лікарні. Руйнувань зазнали 6 багатоповерхівок та адмінбудівля. Ще 4 поранених у Костянтинівці, а 1 у Сонцівці. І до 6 зросла кількість постраждалих унаслідок вчорашнього удару по Запоріжжю. Напередодні ворог із авіації вгатив по місцевим підприємствам. 5 чоловіків та жінка травмовані. Загалом ворог атакував 13 міст та сіл регіону. Майже 20 житлових будинків потрощено. Уже на східній околиці Турецька росіяни зайшли до міста. Бої точаться ледь не за кожен під'їзд. Так прокоментувала ситуацію речниця оперативно-тактичного групування Луганська Анастасія Бобовнікова для видання РБК «Україна». За її словами, нині складно визначити, яку частину міста у відсотковому значенні займають обидві сторони, але сили оборони постійно контратакують відбито частину зайнятих ворогом позицій. Не просто нині і на Покровській ділянці, там відбито 26 ворожих штурмів. Загалом же бойових зіткнень по усій лінії фронту зафіксовано 172. Ротацію проводять нині вороги на Харківщині. Росіяни здійснюють логістичне забезпечення, поповнюють запаси боєприпасів та готуються до повторних наступів. Ось відео одного із останніх таких. Досить масово, за підтримки 50 бронемашин, вони сунули у напрямку Куп'янська і були повністю зупинені бійцями бригади «Помста». Більшість окупантів знищено, частину взято у полон. Ну а тепер підіб'ємо детальні підсумки російських втрат на полі бою. За 957 добу повномасштабного вторгнення у окупантів – мінус 1340 бійців. Загалом же від початку агресії убитих та поранених – 662 тисячі осіб. Що ж до техніки, за добу спалено 7 танків ворога, 30 бронемашин, 83 військових авто і 43 БПЛА збито. На залізні друзки розлетілося також ще 47 артустановок. Збитих літаків на сьогодні 368, гелікоптерів 328, крилатих ракет 2618. Що ж до морського арсеналу, то у Чорному та Азовському морях потоплено 28 кораблів та катерів, 1 субмарину та 1 паром-заправник противника. ОСУ за 10 мільйонів доларів знищили українські сили оборони на фронті. Відео, як український дрон підлітає до російського зенітно-ракетного комплексу і врізається у нього, виклали у своєму телеграм-каналі головне управління розвідки. Кажуть, це робота їхнього спецпідрозділу «Крила». Вони вели аеророзвідку і помітили у лісосмузі комплекс. Там окупанти намагалися приховати ОСУ, яку вели на бойове чергування. Далі на відео вже з іншого дрону кадри, як оса палає. В ГУР кажуть, український дрон
дрон, яким вдалося знищити ЗРК, коштує лише кілька сотень доларів, а вартість ворожого автоматизованого зенітно-ракетного комплексу сягає 10 мільйонів доларів.